Безумовно, потреба суспільного телебачення є дуже велика. Чому? Тому що існує проблема комунікації влади і суспільства. І залежно від того, наскільки влада. Буде чути суспільство, і суспільство буде обізнане про дії влади, це обумовлює успіх цього суспільства в всіх сферах його життя: Економічний, політичний, духовний, соціальний. І сьогодні ті кроки, які здійснює влада, скажімо, як скажімо певні петиції, певні так би мовити, звіти влади, сходи села і так далі. Вони говорять про те, що це йде процес становлення громадянського суспільства, коли люди є не пасивними і обізнані в діяльності влади, і сьогодні від того наскільки буде оце ефективна комунікація між суспільством і владою, і навпаки, залежить багато в чому майбутнє нашої держави, нашого українського народу. І ті кроки, які саме робляться в плані створення громадського телебачення, вони свідчать про ми на правильному шляху, і це є потреба, я ще раз підкреслюю, європейського рівня. Суспільство, громадянського суспільства, яке не може бути локальне і так би мовити, функціонувати окремо від влади, а влада, нібито окремо від цього громадянського суспільства. І наскільки буде оцей механізм і процес комунікації і співпраці, це і буде визначати багато в чому наш європейський вибір, реалізацію цього вибору і просування України на на шляху євроінтеграційних процесів. Ну, я би хотів сказати, що все, що робить обласне телебачення, воно багато в чому задовільняє е, глядача, І оскільки тут працюють якісні е, фахові підготовлені спеціалісти, і те, е, е, цикли передач, які доносяться до е, телеглядача, вони актуальні. Я хотів би побажати, щоб е, наше телебачення і надалі тримало руку на пульсі нашого духовного, економічного, освітнього життя. Е, мені Дуже цікаво дивитися передачу, скажімо, Людмили Натикаш там Червона калина. Тобто я би порадив більше зробити крен на такий мистецький, культурний так би мовити, аспект і більше історії скажімо, українського театру, нашої української історії, то що робить Мокрицький, і його так би мовити команда, все це дуже цікаво, тому що це є виховання нашої молоді, на нашій історії і на нашій. Так би мовити, традиціях, що є теж потребою часу. Суспільне мовлення має право на існування. І це потреба часу, потреба суспільства. Але воно повинно існувати не за рахунок знищення, роздержавлення, власне, державних засобів масової інформації. Тому що саме у державних ЗМІ проводиться, власне, ідеологія нашої держави. І... Це не будуть робити ні суспільне мовлення так системно, як то робить державні ЗМІ, ні тим більше приватні. І тому я вважаю, що державні ЗМІ мають існувати і виконувати свою державну функцію, але паралельно має формуватися суспільне мовлення як альтернативне, як те мовлення, яке звертає увагу на сучасні проблеми, буденні, побутові і так далі. Звичайно, я радий. Співпраці із обласним телебаченням, і у нас співпраця вже триває 15 років. Я бажаю подальшої їх співпраці, нових передач. І дякую вам за те, що ви залишаєтеся флагманом, лідером нашого радіо телемовлення на Житомирщині. І бажаю бути помітними і в масштабах України.